Президент зустрівся з Гончаруком, провів з ним переговори віч-навіч. Деякі цитати з цих переговорів стали надбанням громадськості, стали публічними. Зокрема, президент сказав, що дає шанс Гончаруку. Чи скористається цим шансом і що це за шанс? Шанс на що, на вашу думку? Я думаю, продовжити свою політику і почати до кінця, до логічного завершення, бо ми прийняли план, як ви пам'ятаєте, у вересні, стратегічний план дій. Він був розписаний і в часі, і в просторі, і в кількості зацікавлених осіб, мав якісь виміри, мав якісь кількісні показники, якісь характеристики. Ми мали цілі, як ви пам'ятаєте, цей план був дещо інший, ніж, наприклад, пропонували прем'єр-міністри до пана Гончарука. А відтак і дійсно повинна бути відповідальність, бо не можна просто взяти і піти. Це занадто відповідальна посада, щоб написати заяву і піти. Все-таки ми несемо солідарну відповідальність, президент несе відповідальність, своїм авторитетом пообіцяв суспільству, що прем'єр Гончарук справиться. Ми, як монобільшість, яка підставляє прем'єру плече кожного разу, коли приходить законопроект в залу, ми, як правило, його підтримуємо. Ми, як правило, лояльно відносимося до суб'єкта законодавчої ініціативи Кабінету міністрів України. Ми, як правило, ретельно розглядаючи на комітетах, все одно наполягаємо на тому, що Кабінет міністрів знає краще, як має відбуватись та чи інша реформа, апелюючи до їхнього досвіду, до їхнього професіоналізму. Я говорю до апарату Кабінету міністрів, не тільки про політичні посади міністра, бо ми розуміємо, що закони пишуться все-таки групою людей. І тут виходить, що прийшла якась певний період часу, закінчили рік, тільки почали новий, дійсно скандал, дійсно якісь емоційні чи не емоційні оцінки тих чи інших високопосадовців. І насправді ми лише в тому процесі, навіть не посередині, на початку. І я думаю, правильно зробив президент, що дав можливість пану прем'єру все-таки продемонструвати те, заради чого, як я сподіваюся, він прийшов на цю посаду. Ефективність, професійність і результативність. Наразі є питання. Побачимо, як буде далі. Все-таки місія МВФ, ті договірні зобов'язання, які сьогодні є. А ми в процесі, так, і Світовий банк, і ЄБРР. Це дійсно той процес, який розпочато. І так швидко змінити, це теж важко, бо, як ви знаєте, відставка прем'єра тягне відставку Кабінету міністрів, і треба усіх без винятку замінити. Тобто це не тільки один або два міністра, які, в принципі, не змінить цілого Кабінету. Тут дуже-дуже важливе рішення. Але, думаю, що питання будуть вирішуватися, і ми розуміємо, що ми будемо слухати і звіти прем'єра, і міністрів все ретельніше і ретельніше.